Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 квітня. Сьогодні у випуску. Два перевізники сміття отримали тимчасовий тариф на виконкомі. Родичі мобілізованих сумчан вимагають повернути їх в місто, бо минає 45 діб. Як забезпечити житлом у Сумах олімпійських чемпіонок, вирішували за круглим столом посадовці та спортсмени. Два перевізники сміття отримали тимчасовий тариф, а мешканці висоток мають змогу самостійно обирати надавачів житлово-комунальних послуг. Ці та інші рішення прийняв сьогодні позачерговий виконком міськради. Перше і головне питання виконкому – забезпечення жителів міста послугами з управління будинків. Ці заходи покликані надати мешканцям висоток змогу самостійно обирати надавачів житлово-комунальних послуг. Правове управління міськради одразу критикує проєкт рішення за нечітко прописані пункти. Ви для чого там? Як готуєте? Ви готуєте проєкт рішення тоді? А я знаю, чому. Юристи це роблять у всіх структурах. А не спеціалісти? Є юристи. А у вас нема? Є. Так от спільно ви сіли, місяць уже працюєте, не можете два слова вставити. Чекаєте, поки розробник волонтерець принесе. В кінці кінців. Крапку у дискусії поставило голосування. Члени виконкому підтримали проєкт документу. Сьогодні їм пропонується людям визначати, перше, ми надаємо можливість компаніям з'явитися на ринку, і друге, людям визначатися з вибором цих компаній, які будуть обслуговувати їх. Це такий, знаєте, це майбутній проєкт ОСББ. І те, що ми прийняли сьогодні, люди з завтрашнього дня хай йдуть і визначаються вже від суми житла, хай йдуть і визначаються Сто Федорченко, там Римбуд. Жваву дискусію викликало і питання тимчасового тарифу на збір та вивезення твердих побутових відходів. Після тривалих суперечок члени виконкому вирішили, що з 1 травня він складатиме 4 гривні 83 копійки. Діятиме така ціна до липня, саме тоді оператори із вивезення побутових відходів мають розробити новий тариф і погодити його з Держцінінспекцією. І лише для двох компаній – «Амусон» та «Сервіс Ресурс». Що стосується «Екопойн» та «Сумбудкапітал», то ціну для них виконком не погодив. Щоправда, сесія міської ради, яка відбудеться завтра, може внести свої корективи. Ми сьогодні не забираємо можливість у компаній тих двох, які хочуть також прийняти участь в обслуговуванні міста по вивезенню. Ми також їм даємо можливість, будь ласка, визначайтеся. Але сьогодні одна компанія принесла нам 9 гривень, майже 10, там 9,80 тариф. Це перше, що не погодились з членами виконкому. По-друге, вони не завізували проєкт рішення, тож законної подання його немає. Воно не має громадського обговорення, а вони вже сьогодні виносять. Тому вони не будуть поки обслуговувати. І компанія, яка не розрахувалася за попередні свої борги, також члени виконкому вирішили таким чином, що не надавати навіть тимчасову можливість їм обслуговувати. Члени виконкому також розглянули питання відсутності водопостачання у кількох будинках, які нещодавно звела одна із міських будівельних компаній. Тут прийшли люди по труда і квартира 158/2, і мені включають воду. Тобто дім ще в декабрі 2013 року був здан, але до цього часу у людей немає води. Директор КП «Міськводоканал» Анатолій Сагач доповів, що підприємство не підключає зовнішні мережі цих будинків через те, що вони не відповідають проєктно-технічним умовам. За його словами, якщо зараз пустити воду, це буде загрожувати здоров'ю та життю сумчан. Вислухавши усі сторони, виконуючи обов'язки мера, доручив комунальному підприємству разом із забудовником терміново вирішити питання із водопостачанням. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Під Сумським військкоматом сьогодні зібралися дружини та матері городян, мобілізованих до лав Збройних сил. Головна причина – невизначеність строку перебування чоловіків на полігоні. У повістках, кажуть жінки, було вказано строк – 45 діб. Він минає вже за кілька днів, але про повернення рідних додому не йдеться. Жінки та родичі не стримують емоцій. У кожної своя історія. В декого забрали єдиного годувальника. А хтось не може розраховуватися з кредитами. Банки відмовляються оголошувати канікули для мобілізованих та їхніх родин. Кришки були під, призиваються на збори, 45 суток. Да. Все. Вони в карточках, порозписували всі, вже приписали к воєнній часті. Пусть замінять нам дітей. Чому-то научать. Молодежі не призивають в армію.
сидять, спиваються на лавочках, і ніхто їх не бере. І я йду в пуш армії. Можна сьогодні нормально? Повестка 45 суток була. Якщо його не буде вдома, я прихожу зі своїми дітками сюди і сиджу. До мітингуючих виходить головний військовий комісар міста Юрій Полоус. Саме до нього адресується більшість питань. Ви мені відповідьте на питання, через 45 суток вони будуть вдома? Через 45 суток вони будуть вдома? Вони будуть звільнені після указу президента про демобілізацію. Скажіть, будь ласка. Хорошо, подождіть, так як коли це буде? Коли це буде? Як? В нашій країні міняється все, кожен день. Я указ про демобілізацію не підписую, я виконую цей указ. У Володимира Соріна мобілізували сина. Говорить, найбільше лякає відсутність інформації. Получаємо інформацію, тому що не 45 суток, а до вересня. І то і так, до вересня, якщо буде зміна на контрактників. Ну, поскольку він служить в армії, має бути на нього приказ командира часті. Приказу такого нет. Командири часті обращались, він нічого відповісти не може. Мобілізовують, говорять мітингувальники, різні категорії чоловіків – і трактористів, і кандидатів наук, здорових і хворих. Принцип, за яким ведеться відбір, людям невідомий. На жодне із поставлених питань нам не відповіли. Сказали, що це не відноситься до їх компетенції. Повістки прислали на 45 діб, терміном призив на 45 діб, оформили на довічно. Комісар заявляє, що жодного відношення юридичної сили ця вказана дата, ці сроки не мають. Жінки переймаються сьогодні лише одним, аби рідні повернулися додому неошкодженими. Тому вимагають надати інформацію про терміни перебування чоловіків і запевняють, якщо ж і надалі відчуватимуть інформаційну блокаду, вийдуть на мітинг знову. Ігор Стрільцов, Сергій Митенко, АТВ. Згідно постанови Кабміну, переможцям зимової олімпіади в Сочі, нашим землячкам Віті і Валі Семиренко, держава мала виплатити грошову винагороду у розмірі 180 і 125 тисяч доларів відповідно. Попередня влада також обіцяла сестрам та їх тренеру квартири за перемоги. Однак олімпіада закінчилася, влада змінилася, а обіцянки треба виконувати. Як спортсмени і посадовці думали разом? Щоб вирішити питання з квартирами, олімпійську чемпіонку Валю Сомаренко та її тренера Григорія Шамрая запросив на зустріч голова облдержадміністрації. За чашкою чаю посадовці і спортсмени пригадали, як у лютому за боротьбою близнючок слідкував увесь київський майдан. Зараз армія почала відчувати свою турботу про себе вперше за 23 роки, тому що нашу армію знищували. А коли ворог став на кордоні, коли в нас диверсійні групи сусідньої держави, коли реально є загроза вторгнення, всі зрозуміли, що армію треба фінансувати. Спорт так само має фінансуватися не за залишковим принципом, а за принципом того, що необхідно, бо це здоров'я нації, це престиж країни, це, власне кажучи, майбутнє. Секретар міськради Олександр Лисенко нагадав, що у порушення мораторію на землю міські депутати виділили спеціальну ділянку під забудову для спортсменів. Є мораторій, є рішення сесії. Я думаю, що вибачить мене прокуратура, може, якщо є якісь питання будуть, або ще щось. Але ми відійшли одноразово для героїв України з цього приводу. І виділили все ж таки вам можливість побудувати будинки в місті Суми. Ректор СумДУ зауважив, що земля – це тільки початок. Треба знайти гроші, щоб звести будинки. Тому запропонував свій варіант вирішення питання. Запросив би тих будівельників, для яких квартирний бізнес – це бізнес, скажімо, той же Сумбатов, той же Федорченко. Умовив би їх знизити ці квартири, які потрібні, їх три квартири, обговорюється, три, до собівартості або, скажімо, 5% рентабельність. І потім би все-таки виходив би, можливо, вже і на травневу сесію. Мигаємо час, це, на мій погляд, можна було розглядати і на квітневій, де ми вносили поправки до бюджету. І консолідовано між міською радою і обласною знайти ці гроші, бо в державному бюджеті з урахуванням мораторія, я не вірю, що можна сьогодні це вирішити. Тренер спортсменок повідомив, що земля, яку виділила під забудову міськрада, належить районній громаді. І ми розуміємо, і дівчата розуміємо, що ще не всі вітки влади були у нас готові. Губернатор в аеропорту зустрів, а в обід його вже немає. У вас тільки назначили, ви одразу ж нас вже прийняли. Бо там є питання. Земля оказалася Сумського району.
Земля не ваша. Потім на цій землі ще треба ж кошти, щоб будувати, розумієте? Треба будувати землю. Сестри Семеренко вважають себе патріотами, але терпець в них на межі. Мені не один раз пропонували уйти, я відмовилась. Вот сейчас накануне тоже. Ну, я говорю, я подожду. Если вдруг все обещанное не сделают, мне придется выбрать свой выбор. И на все говорят, и по самам, ну что вы квартиру получили, вот видите, на Шевченко 6 или 5, и говорят, есть квартира. Ну мы даже не знаем, да как не знаем, ну это ваша квартира, там вам ремонт делать, все. Мы даже этого не знаем. Зрештою, посадовці вирішили об'єднати зусилля міського і обласного бюджетів та звернутися до Верховної Ради з проханням видати окрему постанову, щоб законодавчо врегулювати передачу квартир у приватну власність спортсменкам та їх тренеру. Покажемо приклад того і для спортсменів молодих, що виступати за українську державу, за Сумщину – це не тільки престижно. Ігор Тельцов, Сергій Митенко, АТІ. Гроші на лікувальне обладнання для малечі з вадами зору зібрали волонтери. Сумчани знову не пройшли повз скриньки благодійної акції «Серце до серця». Незамінних людей-волонтерів щороку стає дедалі більше. Зростає число небайдужих сумчан, охочих допомогти дітям. Коли було вірне воскресіння, також волонтери виходили на вулиці міста. Ребят дуже багато, були проведені мероприятия. І побудова волонтерської скриньки у нас була проведена. І відкриття парадом ми ходили. Також у нас був дуже цікавий флешмоб, проводили ми в мануфактурі. Цього року по всій області розійшлося близько тисячі скриньок. Вони стояли в державних установах, вищих лікарнях. Гроші збирали і понад 200 волонтерів. Приносили школи, больниці обласні, ми вважали гроші в банку. Наша робота заключається в тому, що ми збираємо гроші, всячески намагаємося прорекламувати акцію і присоединити до цього як можна більше людей. Завдяки акції діагностичне та лікувальне обладнання вже отримали діти з вадами слуху. Тепер допомога прийде і в лікарні, де опікуються малечею із хворобами очей. Аби подякувати городянам за підтримку, волонтери організували концерт за участі вокальних і хореографічних колективів міста. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТІВІ. Весілля по-європейськи у Сумах. Відтепер це можливо завдяки ресторанному комплексу «Версаль». Саме там відкрилася школа для молодят, які обрали для себе свято в європейському стилі. Чим воно відрізняється від традиційного і чому так подобається нареченим – далі у нашому сюжеті. Вишукано і невимушено. Саме таким гаслом можна увінчати європейське весілля. Його ідея стала до вподоби подружжю Волтерець. Ми не стремились виділити цю свадьбу як європейську, или азиатскую, а мы стремились сделать для нас праздник, который мы хотим. Это она проще, свободней и не такая вот вся наляпистая. И гости отдыхают, и мы отдыхаем. Костянтин и Ольга запросили лише найближчих и найдорожчих гостей у ресторанный комплекс «Версаль». Родзинка свята, банкетна зала, оздоблена живими квітами у студії флористики і декору «Холідей». Минимализм как бы всего, да, но сделано со вкусом и в достаточном количестве. То есть, чтобы не перенасытить, то есть не сделать какого-то занадто большого изобилия, вот, но сделать это все строго, со вкусом и как бы профессионально. Одружитися по-європейськи бажають не лише Ольга і Костянтин. Для пар, що планують цього року побратися, відкривається школа європейського весілля. На заняттях бажаючих ознайомлять з усіма тонкощами організації і проведення такого свята. Так званий пакет «Європейська школа» включає в себе увесь комплекс заходів – оздоблення, вбрання, запрошення гостей, ресторанне меню тощо. Комплекс именно європейської свадьбы, що дасть можливість отримати определенний дисконт. Вот. У нас будет на европейской школе разыгрываться свадебное путешествие. Вот. И в дальнейшем при пакете «Европейская школа» мы будем дарить нашим молодоженам свадебное путешествие. Перший урок в європейській школі почнеться 30 травня в ресторанному комплексі «Версаль». Організатори обіцяють інформаційно насичену зустріч для молодят. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТІВІ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТІВІ.